Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «Світло твого тіла є око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, щоб тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле, нічого темного немає, бо не буде все в світлі. Так, неначе б освітлювало тебе світло своїм сяйвом». Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте». Продовжуємо слухати слова Євангелія про світло. Сьогодні знову Христос продовжує своїм слухачам говорити про світло, але те, котре вже є всередині в людині. Тобто те світло, через призму якого людина дивиться на світ, дає оцінку, тобто обирає, творить свого роду метод, який допомагає їй обирати. І Ісус каже, що тим світлом, яке є в нас, тобто першим таким кроком, який провадить нас до якоїсь оцінки або до чогось, щось робити або чогось не робити, чогось бажати або чогось не бажати, є наше око. Тому запитує сьогодні Ісус кожного з нас, як ми бачимо. Пригадуємо, що навіть на перших сторінках Святого Письма перша спокуса, з якою зустрілися перші люди, це не є слухати те, що говорив Змій, але насамперед, коли бачили, що воно є принадне для ока. Тобто є привабливе, щось, що притягає. І тому, що це притягає, отже, це тоді намагаємося шукати, намагаємося здобути. Тому Ісус запитує, яким є наше око? Те світло, яке є в нас, звідки ми його взяли? Хто запалив в нас це світло? Яким, через призму якого світла ми дивимося на все? Але каже ба Ісус навіть більше. Якщо це світло, яке є в тобі, насправді не є світлом, а є темрявою, яка веде тебе до згубних пристрастей, до неврівноваженого життя, то якою мусить бути велика ця темрява? А темрява у вибраному народі дуже часто порівнюється з адом, тобто місце, де є темрява постійно, Шеол, де немає світла, власне, неначе немає жодної надії. І отже, каже також Ісус сьогодні, що той, хто має світло, не засвічує його для того, щоб ховати, але хоче, щоб цим світлом бути осяяним. Отже, сьогодні неначе запрошує нас Ісус переглянути наше життя, тобто і так, як ми бачимо, в світлі чого, або світлі в кого, в чиєму світлі ми бачимо все життя. І наступний відразу Ісус показує такий правдивий приклад, тому що запрошений на обід до фарисея, Ісус радо йде, ніколи не відмовляє запрошенню, приходить. Але бачить те, що відбувається всередині того чоловіка. Тобто цей погляд, яким він зневажає Ісуса, тому що увійшовши, не вмився згідно звичаїв. А отже, не є такий святий, такий праведний, як вважали. Око, яке осуджує, око, яке не вміє бути милосердним. Тому на кінці Євангелія завершується словами: «Дайте з милосердя». Тобто будьте милосердні одні для одних. І тоді це є шлях до правдивого світла,
і правдивої чистоти, а не навпаки. Будьте ті, котрі осуджують. Господи Ісусе, наші людські слабкості і наші немочі дуже часто роблять тьмяним світло Твоєї присутності в нашому серці. Даруй нам Твого Святого Духа, щоб, ходячи в ньому і слухаючи Його слів і Його натхнень, ми могли щораз більше уподібнюватися до Тебе і бути світлом, яке ділиться милосердям, світлом, яке є вдячністю, світлом, яке вливає надію в тих, хто її втрачає, тих, хто є сумний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.